Папа Римський Франциск закликав сісти за стіл переговорів для завершення війни в Україні та секторі Газа. В інтерв'ю CBS News понтифіка запитали, чи є у нього послання до Путіна. Понтифік відповів, що мир, досягнутий шляхом переговорів, кращий за війну без кінця. Будь ласка, країни, що перебувають у стані війни, припиніть війну, шукайте переговори, шукайте мир, сказав папа. Він нагадав, що вторгнення Росії в Україну має руйнівні наслідки для українських дітей. Ці діти не знають, як посміхатися. Я кажу їм щось, але вони забули, як посміхатися. А це дуже важко, коли дитина забуває посміхатися. Це справді дуже серйозно. Також він розповів, що щодня телефонує парафіянам у Газі, щоб дізнатися, що вони переживають. Цитую, вони розповідають мені про те, що відбувається. Це дуже важко, дуже важко. Їжа не надходить, але їм доводиться за неї боротися, додав він. На запитання журналістки про те, чи може він допомогти в переговорах про мир, Франциск сказав, цитую, «Я можу молитися, я молюся». Я багато молюся. Що Папа Римський говорить про війну, я нагадаю, і ми всі пам'ятаємо, що в одному з нещодавніх інтерв'ю Франциск заявив, що в війні силу продемонструє той, у кого вистачить сміливості підняти білий прапор і вести переговори. Пізніше цю заяву довелося пояснювати, оскільки Україна та низка інших країн сприйняли її як пропозицію здатися. В Ватикані сказали, що понтифік просто повторив фразу «білий прапор» за співрозмовником. Пізніше президент Володимир Зеленський у зверненні до українців говорив про віртуальне, так би мовити, посередництво між тими, хто хоче жити, і тими, хто хоче знищити. Президент Франції Еммануель Макрон відстоює свою думку, що з тим, як непрогнозовано поводиться сучасна Росія, західні союзники не мають давати їй розуміння, де їхні червоні лінії, що він називає стратегічною двозначністю. Як повідомляє «Європейська правда», про це він сказав у великій стратегічній промові про майбутнє Європи в університеті Сорбони. Макрон заявив, що війна Росії проти України є ключовою загрозою для безпеки Європи. І для безпеки європейських країн принципово важливо, щоб Росія не перемогла у цій агресивній війні. Саме тому, наголосив він, рішення карати Росію санкціями і допомагати Україні було і залишається правильним. Макрон також повторив, що вважає правильним відновлення стратегічної двозначності після зустрічі частини союзницьких країн, яку збирав у Парижі, і після якої сказав, що не відкидає введення військ союзників на територію України. Ми маємо справу з державою, яка розв'язала собі руки, яка напала на європейську державу, у якої вже не спецоперація, і яка не каже більше, де межі її намірів. Чому ми тоді щоранку маємо казати, які усі наші стратегічні обмеження? Якщо ми кажемо, що від того, що відбувається в Україні, залежить наша безпека, то чи мають бути у нас обмеження? Ні. Саме так пояснив свою позицію президент Франції. У своєму виступі Макрон закликав усвідомити, що Європа, якою її всі знають, смертна, і подальше її майбутнє залежить від того, які рішення найближчим часом ухвалять або не ухвалять європейські держави та чи зможуть гарантувати свою безпеку та економічну самодостатність. Ера, коли Європа купувала енергоресурси у Росії, виробляла товари у Китаї і делегувала свою безпеку США, добігла кінця, наголосив президент Франції. На його думку, пробудження Європи перед новими викликами все ще надто повільне. І важливо розуміти, що Сполучені Штати мають власні інтереси, і пріоритетом для них буде загроза Китаю. Відтак Європа має брати на себе більшу відповідальність і думати про надійну колективну оборону на рівні континенту.